this is a great opportunity for you, but it's also a great opportunity for the United States, and I'll tell you why. Що таке UGS зсередини? Повертаються США чи в перший раз їдуть в США? Будь ласка, можете всі піднятися. І не лише в США. Куди у нас Катар, куди у нас ще Ватикан. Можливо, трохи інакше був стан системи світу прийняти. Ми на це працюємо. Це дуже важливо саме в цей час для українсько-американських відносин. Створюєте враження, ну, будуть думати, що всі українці отакі, як ви. Залишилося підтримкою професійних організацій, наприклад, української діаспори в Бостоні, української діаспори організації в Вашингтоні, US Ukraine Business Council. Можливості, які туристи отримують, які змінять їхнє справді життя. You help Ukraine succeed. And again, that's why I'm here, that's why the United States is here. We want to build that support for Ukraine.